Я стою. Руки на стілець положив. Все, стоїм. Руки не прибираємося, дівчинка. Движення не прибираємося. Одійшли, я вже положив на стілець. Руки. Все. Стоїмо, не дюраємося. Можечки. Замітки, душі. Зверніть увагу, маршрутизатор, касовий апарат. Добре. Так, це рахунки. Тут, в цьому залі, 9. Там, 9. 10. На землю. За голову. Будинку їдете? Є ще тут вдома. Коса. 001, каса, клауд, манера, трон, інкас, расход. Один, два, пам'яті не видно? Так, три.